Через інформацію про замінування у супермаркеті «Економ» довелося евакуювати не лише працівників, а й мешканців дев'ятиповерхівки за адресою Інститутська, 10, де, власне, на першому поверсі і розташований магазин, каже прес-секретарка Національної поліції в Хмельницькій області Інна Глега. Доблесна поліція постукала ніж ногами у двері, а потім сказала вимітайтесь. Брід теплі і цінні речі. Економ заміновано. Не зміг сьогодні потрапити на робоче місце і працівник торгівельного центру Денис. Працюємо в грильяжі в Модеста. Що сталося, не знаємо. Ну, сказали, там замінували щось типу того. Годину, напевно, тому приїхали на роботу. Сказали не заходити. Надійшов електронний лист, у якому зазначалося, що приміщення двох супермаркетів по вулиці Інститутській, це Делікат та Економ, заміновані. На місце події одразу виїхали працівники усіх спецслужб, екстрених служб, вибухотехніки, кінологи, представники МЧС, і наразі вони проводять обстеження приміщень. За словами Інни Глеги, за останні два тижні це вже четверте мінування у Хмельницькому. Усі повідомлення надходили на електронну пошту поліції. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.